В ефірі новини на Суспільному. У студії для вас працює Імран Усейнов. Хто підняв руку на Балуха? Під таким гаслом відбулася акція біля Міністерства внутрішніх справ України. Активісти вимагали від Арсена Авакова справу про побиття Володимира Балуха взяти під особистий контроль. Детальніше в сюжеті Ірини Сороки. Близько півсотні людей зібралося біля Міністерства внутрішніх справ України. Хочуть, аби справу побиття політв'язня Володимира Балуха на контроль взяв міністр Арсен Аваков. Прийшов і народний депутат України, колишній політв'язень Кремля Ахтем Чуйгоз. Він закликав журналістів не спекулювати на цій справі. Каже, Володимир Балух провів рік після звільнення з російського ув'язнення в боротьбі за деокупацію півострова. Весь цей рік він, як зв'язниці вийшов, він ні одного дня не сидів, щоб з кимось не спілкуватись, не зустрічатись, не їздити по Україні. Цей хлопець, Володимир, він за Україну там, в тюрмі, він і за вас там боровся. Після акції «Хто підняв руку на Балуха» депутати пішли на перемовини до керівництва МВС. Ніяка це не петлюха, ніяке це не випадкове явище, тому що за останній рік кількість нападів на активістів, кількість тиску і нападів на проукраїнські налаштованих українців, на патріотів, на волонтерів, на ветеранів, вона дійсно зашкалює. Володимир Балух перебуває в лікарні. Його прооперували і перевели в реанімацію. Сьогодні його намагався відвідати владика Клемент, але його не пустили. Мене в тюрму, де Володі, пускали. А тут я не можу потрапити до нього в реанімацію? Цікаво, що начальник поліції, прізвище яке не розголошується, скриває, і що вони бояться, щоб я побачив. Владика Клемент має намір звернутися до міністра охорони здоров'я України з питанням, чому його не пустили до хворого. Це преступна ситуація, бо людина знаходиться на межі життя і смерті. І не допускає священника, щоб священник помолився і зміг зробити все необхідне. Це злочинці гірше, ніж ФСБшники. Щодо стану здоров'я Володимира Балуха, ніяких прогнозів поки ніхто не дає. В активіста черепно-мозкова травма, зламана рука і ключиця. На колишнього політв'язня Володимира Балуха 7 вересня вночі в Києві стався напад. У нього виявили відсутність мобільного телефону та банківської картки. Поліція кваліфікує напад як розбій. Ірина Сорока, новини на Суспільному, Крим. В окупованому Криму після місячної перерви відновили судові засідання проти лідера кримських татар Мустафи Джемілєва. В підконтрольному Росії армянському суді пройшло третє засідання. Мустафу Джемілєва судять на півострові заочно. За словами адвоката Миколи Полозова, на засіданні допитали свідка Мубеїна Небієва. Другий свідок за прізвищем Латинін на засідання не прийшов. Був допрошений свідетель обвинення Небієв Мубеїн, который рассказал о событиях 3 мая 2014 года по эпизоду о незаконном пересечении государственной границы. Он увидел, что там собралось значительное количество людей, около 1000 человек. Люди вели себя мирно, никто не проявлял никаких признаков агрессии. Нагадаю, лідера кримськотатарського народу Мустафу Джемілєва звинувачують за 3 статтями Кримінального кодексу Росії. Це незаконний перетин державного кордону у 2014 році, коли він намагався потрапити в окупований Крим, недбале зберігання вогнепальної зброї та незаконне зберігання боєприпасів. За російським законодавством за це передбачено від 3 до 6 років позбавлення волі. Слідчий комітет Росії поновив справи після того, як Мустафа Джемілєв повідомив про наміри брати участь у марші на Крим, який планувався у травні, але був відкладений у зв'язку з пандемією коронавірусу. Засідання у сфабрикованій справі другої бахчисарайської групи «Хізбут-Тахрір» на фінальній стадії. Сьогодні було останнє слово, а далі – вирок. Рішення суду справі має бути 16 вересня. Вот и практически закончились эти процессы несправедливых судов. И все участники на стороне несправедливости старались обернуть в обертку законность свои притеснения по отношению к мусульманам и исламу. Так получилось, что Аллах Субхану ва Тааля сделал так, что эту обертку, за которой они прячут ложь, должны снять мы. Фігуранти сфабрикованої справи другої бахчисарайської групи «Хізбут-Тахрір» сказали своє останнє слово в суді. Сервер Мустафаєв із зали російського суду звернувся до українців. Українською до усіх українців звернутися
і нагадати, ось ми є такі, кримські татари, мусульмани Криму. Я гадаю, що завдяки усі цих випробування, які прийшли до нас, до Криму, до України в цілому, усім стало багато зрозуміло. Багато людей стали, їх обличчя стали ще краще бачити. І я гадаю, що тепер-то, як ніколи, зрозуміло, хто такі кримські татари, хто такі мусульмани Криму, і хто є друг, а хто є ворог. Тому нас разом тільки багато, і тільки разом нас не подолати. Політв'язні також подякували людям, які їх підтримували та заспівали. Мен аугузель Кырым, бискетермес узака. Савалухнен аугузель Кырым. Иншаллах, айтып келермас. Аллах разы олсун. Біз эминмас, тезден хайтып келермас. Аллах хепінезден разы олсун. Чок сауны. Напередодні у військовому суді Ростова-на-Дону закінчились судові дебати. Адвокат Олексій Ладін каже, підсудних привезли на 2 години пізніше і засідання затяглося. Тож перед останнім виступом попросив суд відпустити підзахисних в СІЗО, оскільки ті весь день не їли, а дебати завершити завтра. Однак головуючий суддя вирішив по-своєму. В районі 19 часов председатель суддя Зубаїров предложив высказаться в прениях последнему из обвиняемых Сейрану Салиеву. Защита заявила о том, что, собственно, уже начинаются пытки голодом, и время судебного заседания за регламентом. Тем не менее, судья это проигнорировал, и Сейран Салиев, ему пришлось высказаться в прениях. Доки в Ростові-на-Дону тривало засідання, на підтримку фігурантів 2-ї Бахчисарайської групи під Кримським гарнізонним військовим судом в Сімферополі зібрались активісти. Серед них і мама Сейрана Салієва. Хадим мене єбірмігені чун, міжбур мінда омає. Через те, що суддя мене не впустив, я змушена знаходитись тут. Я дякую людям, які прийшли і підтримують нас. Тепер в суді говорять наші діти, намагаються себе захистити. Друга бахчисарайська група сфабрикованої справи Хізбут-Тахрір утворилася у жовтні 2017 року. Тоді співробітники окупаційного ФСБ провели масові обшуки в будинках кримських татар в Бахчисараї. Окупанти арештували за обвинуваченням в причетності до організації «Хізбут-Тахрір», яку Росія вважає терористичною, 6 чоловіків. Тимура Ібрагімова, Марлена Асанова, Мемета Белялова, Сейрана Салієва, Сервера Закір'яєва та Ернеса Аметова. Через півроку, у травні 2018-го, окупаційна ФСБ арештувала в Бахчисараї ще 2 кримських татар – координатора Кримської солідарності Сервера Мустафаєва та Едема Смаїлова. Слідство та судовий процес у 2-й бахчисарайській справі «Хізбут-Тахрір» тривало майже 3 роки. 8 політв'язням, кримським татарам, російське обвинувачення просить покарання терміном від 15 до 21 року суворого режиму. Фігуранти справи наполягають на своїй невинуватості. Вирок суду у справі буде 16 вересня. За минулу добу в окупованому Криму коронавірусом захворіло 67 чоловік. Одна людина померла, повідомляє окупаційна влада. В окупованому Севастополі один новий випадок COVID-19. На півострові з початку пандемії зареєстрували 3010 випадків COVID-19. 36 чоловік померла. В окупованому Севастополі 591 хворий, 20 померло. 2582 хворих випадки COVID-19 зафіксовано в Україні за попередню добу. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Серед лідерів поширення недуги – Харківська область, Київ, а також Тернопільська, Львівська, Івано-Франківська та Хмельницька області. Загалом з початку пандемії на коронавірус захворіли понад 145,5 тисяч українців. 3023 пацієнти померли. Міністр охорони здоров'я розповів також, що з початку навчального року 145 шкільних класів через коронавірус відправили на самоізоляцію. Починаючи з 1 вересня, наші діти пішли в школу, і в нас на сьогоднішній день перебуває 145 класів, було відправлено на самоізоляцію. 145 із 199 704 класів по країні. Вони були відправлені відповідно за рекомендаціями лікарів, епідеміологів під час і під розслідування.
Бачити Україну вільною та незалежною – головна мета Олега Сенцова. В інтерв'ю «Криму Реалії» режисер, колишній політв'язень Олег Сенцов розповів, як живе після обміну. Що у перші півроку займався зовнішньою політичною діяльністю, зараз хоче, щоб Україна здобула справжню незалежність. Должны вернуться в свою как бы территориальные границы, вернуть Крым, часть оккупированного Донбасса, как бы, да. Это имеется в виду настоящая независимость, получается, потому что мы пока не до конца независимы, что часть территории нашей оккупирована. То есть это входит деоккупация Крыма в одну большую цель построения нормальной страны. Это ощущают все крымчане, получается, да. Те, которые настроены патриотично, как бы проукраинские, там, татары, они, конечно, чувствуют себя в полной оккупации, просто что вас захватили враг. Я пожил в этой состояние всего 2 місяці, мені хватило на всю жизнь впечатлення, що таке окупація. Нові жителі Тайгану. Російський державний цирк після завершення діяльності віддав сафарі-парку Тайган, що в окупованому Криму, 8 суматранських тигрів. Про це повідомив власник парку Олег Зубков. Житимуть хижаки у великому вольєрі. Та вже зараз, кажуть працівники зоопарку, чи не вперше тигри побачили природні умови життя. От тут 2 самца и 6 самок. Суматранские тигры отличаются от тех тигров, которые есть у нас, но хочу отметить, что тигры приехали в хорошем состоянии. Я редко видел таких красивых, здоровых тигров в цирках. Хорошие девочки. Да. Наразі це вся інформація. О 19:05 дивіться тему дня та новини кримсько-татарською. Гарного вечора.